Сумці? Які сумці? Є! Це вони! Все! Що трапилось, бос? Поціпано, з нами трапилась біда. Нос викрали чай? Ні, не настільки погано. Але з сейфа зникли 50 штук євро. Тримай, ти знаєш, що з ним робити. Поняв, бос. Я проведу ваші гроші будь-якою ціною.
була, не була. All in. Ага, ребята, сьогодні мій день. Що за херня? Бос, я приніс ваші гроші. Чекай хвилинку. Що? Це вся сума, бос. Добре. Я знаю, хто нас здав. Прибирає цього крота. Його звати Чубак. Я знаю цю сволоту, я піду її зараз застрелю. Зроби так, щоб його більше ніхто не знайшов. Добре, бос. Стій. Що? Змикович. Ахо. Дякую.